Наступні 30 хвилин оперативний штаб «Одеса Лайв» про найрезонансніші події Одеси та Одеської області. І розпочинаємо ми з трагічних подій в місті Южне. Там молода дівчина зірвалася з карнізу 9-го поверху. Там сталася пожежа, точніше задимлення. І дівчина вирішила вилізти вікно балкону, щоб можна було покликати на допомогу. І коли приїхала пожежна бригада, дівчина стояла на карнизі. Як кажуть очевидці, що вона благала швидше надати їй допомогу. Але, крім того, як пишуть очевидці, що через те, що був заблокований проїзд, були припарковані автівки, дівчина дуже довго чекала, коли все ж таки зможуть пожежні розгорнути ось цю пожежну драбину. І так склалася ситуація, що дівчина зірвалася з карнізу і, на жаль, померла на місці. Ми, звичайно, уточнили у служби з надзвичайних ситуацій, що саме трапилося, чи дійсно стало причиною того, що пожежні не могли досить оперативно розгорнути ось цю драбину. Вони сказали, звичайно, такі ситуації не поодинокі. Дуже часто буває, коли приїздять до будинку і неможливо оперативно погасити пожежу через припарковані автівки. Але вони не пов'язують ось цей випадок через те, що дівчина зірвалася з карнізу з довгим очікуванням. Зараз цим фактом займається поліція та з'ясовує всі обставини, чому саме дівчина чекала на карнізі, а не просто, наприклад, виглянула вікно, щоб кликати на допомогу. Можливо, це нещасний випадок. Але в нашому місті трапляються не тільки нещасні випадки, коли люди випадають з вікон високоповерхівок. І ось так, ще вчора на вулиці Говорова, 11/1, 15-річна дівчина випала з вікна. Є версія, що це пов'язано з суїцидом, тому що, як пишуть очевидці, що дівчина страждала депресією, в неї були певні проблеми, і ось саме таким чином вона їх вирішила розв'язати. Але на таких випадків взагалі в Одесі спроб суїциду дуже багато. Навіть тільки за цей місяць, за березень, було зафіксовано чимало таких випадків, коли 12-річний хлопець покінчив життя самогубством. Була така версія. Коли молодий хлопець також на Таїрова випав з вікна. І дійсно ми бачимо, що такі спроби суїциду досить часто ширяться в нашому місті. І, звичайно, хочеться проговорити ось ці ситуації, як можна убезпечити такі випадки, коли серед підлітків або дітей є депресивні настрої, які, на жаль, можуть призвести до трагічних наслідків. Ми зараз поговоримо про це з психологом, дитячим психологом. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, от, будь ласка, пані Людмило, чи дійсно ось такі випадки в нашому місті, їх дуже багато, що серед підлітків, дітей трапляється те, що в них депресивні настрої, які можуть призвести до трагічних таких висновків? Дело в том, что в подростковом возрасте суицид в пределах нормы для подростка. Почему? Потому что в подростковом возрасте ребята еще не понимают ценности жизни. Для них это всего лишь уход от проблемы. Поэтому що робити батькам часто в такому випадку? Тому що ми бачимо, так, 15-річна дівчинка, скоріш за все, дійсно, в неї були якісь проблеми, можливо, вона не могла поділитися. Які певні кроки повинні робити батьки, щоб знати про стан дітей, якщо вони дізналися, допомогти? Во-первых, для начала нужно родителям со своими детьми иметь хорошую эмоциональную связь для того, чтобы ребенок мог поделиться. Если родитель видит, что у ребенка изменилось состояние, настроение, что он отличается своим состоянием от обычного, его прежнего состояния, это должно вызвать огромное уже для родителей такую настороженность, с которой уже нужно что-то делать. Поэтому для родителей важно помнить, как бы ни вел себя ребенок, они бы
подростковом возрасте очень бунтуют, иногда тяжелые ссоры происходят. Не нужно бросать этого ребенка, да пошел ты или пошла ты, разбирайся сам или сама. Ни в коем случае нужно всегда быть рядом для того, чтобы отметить, что что-то происходит не так. Обычно ребята, которые планируют суицид, они это делают заранее. То есть, значит, можно отследить по состоянию, по его поведению, что он смотрит, что с кем общается, общается ли. То есть прослеживать, да, динамику даже в том интернете. То есть, дети обычно, они перед тем, как подготовиться к суициду, они интересуются, каким образом я могу завершить этот земной путь. Хотя для них это нет понимания. Они считают, что смерть случится с кем-то другим, но только не со мной. Поэтому для родителей очень важно отслеживать состояние, настроение, здоровье, интересоваться. Если у родителя нет связи, у него плохо это получается по каким-то причинам, значит, тогда нужно обратиться за помощью к психологу, хотя бы получить консультацию для себя, а потом, если надо, и для ребенка немножко поднять его жизненный тонус и помочь ему справиться с теми переживаниями, которые он носит в себе. Дякуємо вам. Дійсно, ви дуже влучно наголосили. Якщо вам самостійно не вдається роз'яснити зі своєю дитиною, в чому саме причина, наприклад, його депресивних настроїв, або в неї якась проблема, потрібно звертатися до спеціалістів. І дійсно, в нашому місті вони є, і завжди можна ось попередити такі випадки. І дійсно, оперативний штаб відслідковує усі новини, які взагалі трапляються в нашому місті, в області. І ще додаткові новини є у мого колеги Акіма Попо. Саме так, Світлано, продовжуючи естафету, поліцейські викрили 18-річного жителя селища Окна у пограбуванні неповнолітнього хлопчика. Подія трапилася ввечері на одній із вулиць селища Червоні Окни, що знаходиться на півночі Одеської області. Нетверезий зловмисник, зустрівши 16-річного знайомого, зажадав негайного повернення боргу. Інструментом для повернення зазначеного боргу молодик обрав насилля. Тому, не отримавши бажаного, він вдарив підлітка кулаком по голові та вирвав із рук гаджет, мобільний телефон, і пішов геть. Власне, хлопця вже затримано та йому оголошено про підозру в грабежі, поєднаному з насильством, а саме за частиною другою статтею 186. Ну, а тему жорстокості також продовжить моя колега Юлія Тітова. Тож, Юля, тобі слово. Про підліткову жорстокість, адже в Ізмаїлі стало відомо, що два підлітки жорстоким чином вбили чоловіка. Хлопцям виявилося по 12 та 13 років, а ось чоловіка, якого вони жорстоко вбили, йому було 58. Поліцейські повідомляють про те, що тіло чоловіка без ознак життя знайшли біля пам'ятнику морякам в Ізмаїлі. І кажуть, що знайшли його, власне, без штанів, з множинними переламами ребер та взагалі з політравмами. За добу вони встановили, що причетні до цього саме ці два хлопці, які в свою чергу прокоментували свій вчинок тим, що посварилися з чоловіком через булочку. Я пропоную наразі послухати, що саме сказав один з кривдників поліції. И пацан рабочий. Он говорит, не могу, у меня работа, у меня то. Дела шударил. Потом начали, он, потом устал, потом еще раз дела шударил. Он упал. Потом ногами начали убить. Убили, били, били. И потом мы взяли этот, взяли палки, начали с палками его. Подія обурила абсолютно усіх місцевих мешканців, і вони повідомляють про те, що чоловік на прізвисько Петр Карбюратор, він був місцевою знаменитістю, виявилося, що він був без хаченко. Можете побачити зараз на екрані, як саме виглядав цей чоловік. Повідомляють, що жодних якихось дій з його боку негативних не було, що він підробляв в магазині прибиральником, і взагалі його любили усі місцеві мешканці. Крім того, зазначають, що вже неодноразово вони виявляли якісь ознаки
агресії з боку цих двох хлопців до цього чоловіка. Ну і також місцеві кажуть, що взагалі з ними було вже дуже багато проблем. І ось зараз можете побачити, що саме пишуть люди в соціальних мережах стосовно двох зловмисників, яких наразі затримали за підозру у вбивстві. Люди повідомляють про те, що неодноразово хлопці біля магазину підходили до перехожих, намагалися їх пограбувати. Також казали, що підходили з ножами та загрожували. І взагалі було дуже багато подібних випадків, коли ніхто не міг знайти управу на хлопців, які несли небезпеку для місцевих мешканців. Ну і, власне, щоб дізнатися трішки більше, я зв'язалася з головою відділу ювенальної превенції. Це Віталій Капуляк. Він зазначив мені, що дійсно хлопці неодноразово потрапляли в поле зору поліції за крадіжки, а також зазначив, що обидві родини хлопців, вони перебувають на обліку у служби в справах дітей. Ну і кажуть, що наразі їх хочуть направити до Києва, до, зараз я вам скажу, до приймальнику-розподільнику для неповнолітніх за тяжкі злочини скоєні. А також зазначив, що є в нас така дуже вагома проблема з тим, що такого закладу в Одесі взагалі не існує. І також повідомив, що дуже багато ситуацій з підлітками, з неповнолітними злочинцями не вирішуються адекватним чином через те, що в нас відсутня якась школа для соціальної реабілітації, поки злочин ще не встиг виявитися, поки ще є якісь лише ознаки того, що дитина схильна до насильства або щось на кшталт того. Ну і також повідомив, що статистика насправді по Одеській області невтішна. Наразі ось за цією статистикою в Одеській області 64 злочини, які скоєні дітьми, і з них 19 в Одесі. І, власне, вирішуються ці справи таким чином, що поки, наприклад, ці два хлопці будуть знаходитись в цьому розподільнику для неповнолітніх, буде йти слідство, і після цього слідства їх направлять або до спеціалізованої школи, або до спеціалізованого ПТУ, або можуть передати на поруки батькам. Проте ми розуміємо, що ця ситуація, вона зовсім проблеми не вирішить. Тому будемо слідкувати, як розгортатимуться події саме з цим випадком. А ось хотілося б ще поспілкуватися з головою департаменту в справах дітей Одеської міської ради, це Юлія Нікандрова, стосовно того, як взагалі батькам необхідно діяти, якщо вони побачили, що їх діти також схильні до насильства. Тому що ми розуміємо, що ці ситуації, вони все ж таки розвиваються з часом, і, можливо, їх можна якось попередити. Пані Юлію, вітаємо вас в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, ось якщо батьки побачили дійсно, що є якась схильність до насильства, якщо вже є якісь прояви агресії до дітей, до людей, що робити, як бити на сполох, як запобігти якимось таким жахливим наслідкам? Добрий вечір уже. Смотрите, давайте посмотрим на ситуацию, которая стала информационным поводом сейчас, обсуждая тему. Дело в том, что если рассматривать в разрезе уголовное преступление, которое было совершено относительно вот человека, который умер в результате действий несовершеннолетних ребят, и рассматривать тему домашнего насилия, то это немножко разные направления. То, что происходит в семье, то, что можно предотвратить, да, ну, там, в какой-то ситуации, то, что произошло сейчас в отношении бездомного человека в Измаиле, это две разные истории. Мы не можем с вами их рассматривать как один единый маховик. Единственное, с чем я соглашусь с Виталием Петровичем в данном разрезе, действительно существует проблема. Проблема связана с отсутствием так называемых приемников-распределителей в крупных регионах нашей страны. И то, что на сегодняшний день такой приемник-распределитель существует только в столице Украины, если мне не изменяет память, я вот не помню относительно города Львова, чтобы я сейчас не была голословной. Вот про Киев я знаю. Это действительно большая проблема. Раньше, насколько мне известно, была в Фонтанке школа соответствующая, вот, которая работала с сложными подростками, совершающими вот различного рода правонарушения. Но она закрылась, это было достаточно давно. И можно ли говорить о необходимости такого учреждения? Можно, но найдутся как и сторонники, так и противники такого учреждения исправительного характера. Потому что противники будут говорить о том, что это нарушает права ребенка. Понимаете, тут такая вот тонкая грань, которая сегодня, получается, одни нарушают права других, людей в прямом смысле этого слова, да, забирая жизнь человека,
и против, вот в этом разрезе не существует законодательного поля, который к ним бы мог применить уголовную ответственность, связанную, например, там, заключением под стражу, да, потому что у нас уголовная ответственность наступает с 14 лет. То есть каким образом на сегодняшний день будет дальше происходить развитие событий, об этом подробно расскажут правоохранительные органы. Но работать в этом направлении надо, и такие учреждения, на мой взгляд, нужны. И если на сегодняшний день ничего в этом разрезе не делать, то мы будем иметь серьезные последствия. То, о чем шла речь, я предполагаю, опять же, с Виталием Петровичем относительно того, о создании центра реабилитации. Это центр по работе с кривдниками, детьми-кривдниками, да, пострадалыми, теми, которые стали кривдниками, детьми, если речь идет об этом. Мне очень сложно рассуждать, я не до конца поняла комментарий ваш. На сегодняшний день есть коррекционные программы с теми, кто стал кривдником. Вот разрез возьмем несовершеннолетних осіб. Пані Юлію, я перепрошую, просто щоб ми встигли озвучити все те, що необхідно. Скажіть, будь ласка, ось з корекційною програмою зрозуміло, але ось для батьків, які ще не стикнулися з таким вже злісним якимось правопорушенням, злочином, якщо вони просто бачать, що, наприклад, дитина проявляє агресію до тварин, або, наприклад, там тривають якісь драки, щось подібне, ось що робити батькам, щоб якось попередити... О примитивных очень вещах, это очень примитивный на самом деле. Как бачимо, насправді ситуації трапляються різноманітні. Давайте посмотрим на эту ситуацию достаточно адекватно и зрело. Ребенок не рождается плохим. Ребенок за секунду не меняется в поведении. Он не меняет свое поведение за один щелчок. То, что происходит с ребенком, это процесс. И если в этом процессе родитель не замечал или не захотел замечать какие-то изменения поведения ребенка, то это говорит о том, ну, то есть это говорит в разрезе, что родитель не интересуется жизнью своего ребенка. Он не понимает, что с ним происходит. А если понимает, то почему он ничего не делает? А если делает, то что? И почему это что-то не приводит ни к какому результату? Смотрите, нельзя огульно, например, сказать, что виноват 100% только родитель. Не всегда на 100%, но большую ответственность, львиную долю за жизнь своих детей несет как раз родитель. И именно такому, ну, разница между взрослым человеком и ребенком в том, что взрослый помочь себе может, ребенок себе помочь не может. И на сегодняшний день включаться в жизнь своих детей — это не просто обязанность, это обязанность, и это необходимость. Пані Юлію, я з вами повністю погоджуюся, з тому то і справи, що насправді для багатьох батьків, як ми бачимо наразі, це не є якимось очевидним фактом, або вони про нього забувають. Я погоджуюся, що про це мають знати усі, але все ж таки не всі пам'ятають. Я вам дуже дякую, що ви розповіли свою експертну думку взагалі стосовно цієї ситуації. Ми поки що від себе зазначаємо, що дійсно досить часто винуватцями подібних ситуацій з дітьми стають батьки, які не помічають, чи є вже якісь ознаки того, що дитина схильна до насильства, в такому випадку обов'язково необхідно дізнатися, як і пані Юля зазначала, про те, що можливо є якісь зміни в оточенні дитини, можливо є якісь люди, які на неї таким чином впливають, обов'язково повести дитину до психолога для того, щоб не довести ситуацію вже до таких злочинів і потім не було трагічних наслідків в нашому місті. Ну, а насправді це не всі поки що події, про які ми маємо вам розповісти. Наразі більше інформації є в моєї колеги Катерини Фуглевич. Катю, передаю слово тобі. Дякую тобі, Юлю. Ну що ж, ми продовжуємо. І так, колишні і діючі посадовці Державної прикордонної служби стали фігурантами гучної кримінальної справи. Так, в Одесі Служба безпеки України викрила та заблокувала діяльність організованого наркоугруповання. Правоохоронці затримали зловмисників після чергової спроби збуту наркотичних засобів. В автомобілі одного із затриманих вилучено майже півкілограми підготовлених
притягнених до збуту психотропів. За попередніми даними слідства, до складу групи, яку організував колишній прикордонник, входило двоє співробітників Держприкордонслужби. Ну, зараз можемо споглядати це на світлинах. Зловмисники налагодили саме реалізацію заборонених речовин в обласному центрі, у тому числі через місцевих наркодилерів. Так, співробітники СБУ також задокументували навіть декілька фактів продажу наркотичних засобів. Під час обшуків за місцями проживання, а також у власних транспортних засобах учасників угрупування, правоохоронці виявили заборонені речовини та вилучили також засоби зв'язку, технічні засоби та комп'ютерну техніку із речовими доказами. У межах кримінального провадження за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії. Вирішується зараз питання щодо повідомлення про затримання підозру до цих зловмисників. Ми зв'язувалися з прес-службою Служби безпеки України, а саме з Анною Шевчук, яка повідомила, що заходи із затримання саме цієї незаконної діяльності проводилися із задіянням кінологічної служби Одеської митниці та за процесуального керівництва саме військової прокуратури Одеського гарнізону Південного регіону. Ну, зараз ми будемо слідкувати за ходом вирішення цієї гучної кримінальної справи. Ну, а у мого колеги Макса Ліника також є не менш резонансна новина. Що ж, Максе, розповідай, що там в тебе? Жахіття на академіка Глушко, 17/2. Там вчора літній чоловік гуляв з собакою породи пудель. Поруч проходили двоє молодиків з собаками бійцівської породи. І в той час, коли пудель підійшов познайомитись з тими собаками, просто один з підбулі зірвався і просто розірвав пуделя. І літній чоловік нічого не встиг зробити. І зараз з нами на зв'язку онука того дідуся, собаку якого розірвали. Отже, пані Анастасія, ви мене чуєте? Здравствуйте. Да, здравствуйте, слышу. Доброго вечора. Чи все правильно розказав? Скажіть, хто зняв це відео? Це не ви знімали? Зняла відео сусідка з сусіднього дому. То есть она услышала крики, начала снимать, и потом переслала видео моей маме. А можете рассказать, вы уже звернулися до поліції. Що кажуть в поліції? Чи встановлені особи тих молодиків? Нет, ничего не сказали. То есть вчера я ходила, подавала заявление. То есть пока безрезультатно. Скажіть, а в якого взагалі покарання ви б самі хотіли? Я просто читав у вас у пості, який ви виложили, виклали, що ці молодики нібито навіть звинуватили вашого дідуся в тому, що він сам винен, тому що собака була не на повідку. Це правда? Ну, люди пишуть різне. На самом деле, ви знаєте, поводок би ніяк не повлияв на ситуацію, тому що це нормально, що собаки підходять і здороваються. Тобто у цієї собаки видно на відео, що вона ніяк не реагувала на свого хазяїна. Тобто ситуація произошла следующим образом. Мой дедушка пытал достать собаку з пасти питбуля. Ну, тобто хазяин не реагував просто. Скажіть, а ваш дідусь не постраждав, його не вкусили? Нет, все нормально. Они сейчас в шоковом состоянии, в нашей семье горе, потому что они действительно лишились ребенка. А сколько років было собаці? 13-14. То есть он уже был пожилой. Ну, то есть он не агрессивный. Его очень много знают в этом дворе, то есть положительные отзывы. Тобто він завжди гуляв у тому дворі, так? Да, он всю жизнь, все 13-14 лет гулял без поводка, исключительно в этом дворе. Скажите, а хтось, можливо, з сусідів раніше помічав цих молодиків? Ну, якщо вони там проходили, теж гуляли, певно, що вони теж, можливо, там мешкають? Связь пропадає. Сусідка, яка знімала це відео, вона сказала, що вона зустрічала цих людей, і вона переживає дуже сильно за своїх дітей, тому що я так понимаю, что там неадекватный хозяин. Тобто їх можна встановити, їх особа. А в поліції що кажуть? Вони займаються цією справою? І взагалі, яке за це покарання? Що за це світить? Ви знаєте? Я не знаю, на самом деле я это выставила для того, чтобы така ситуація більше не произошла. То есть, чтобы каждый следил за своими собаками. Ну, то есть, это очень жестоко.
на самом деле. Это просто горе в семье. Поэтому все только ради того, чтобы такая ситуация не повторилась. А там раньше подобные выпадки колись траплялися? Нет, нет, я не знаю. Нет, скорее всего, что нет. Я не наслышана. Честно, не знаю. Прочитала под постом в телеграм-канале, да, после моего вот этого заявления. Девочка писала, что видела на этом районе неадекватного молодого человека с собаками, который просто так отпускает этих собак, и они бегают, гоняют котов, пока он там под наркотическими либо алкогольными веществами. Ну, то есть он ли это неизвестно. Это просто комментарий, да, вот увидели. Сказать, ну, возможно, что и это стрёмно, потому что собака уже почувствовала вкус крови. Я не знаю. Ну, а можливо цю інформацію якось передати до поліції, щоб вони там, ну, пройшлися по району і дійсно знайшли господарів таких небезпечних собак, з якими гуляють без намордників? Ну, я думаю, що це можливо, да. Якщо вони там гуляють, я думаю, можна їх знайти. Добре, пані Анастасія, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Тримайтеся, ми готові вам будемо допомогти, якщо будуть якась інформація, можете звертатися до нашого оперативного штабу, телефон я вам залишив. Ну, а я нагадаю нашим глядачам теж телефон оперативного штабу, куди ви можете зателефонувати та розказати про свої проблеми. Телефон 0800-305-048. Також у нас є месенджери, месенджер 096-305-2048. Поки що це все. На цю хвилину кримінальні новини завершуються. Ми продовжуємо наш ефір. Далі буде ще цікавіше, тож не перемикайтесь. Оперативний штаб.